На перехресті вулиці Толстого та провулку Ветеринарний стався масштабний порив водомережі з підтопленням багатоповерхівок у мікрорайоні Південний та підвального приміщення 15-ї школи. Саме за такою легендою наприкінці жовтня планується провести штабні тренування з органами управління Покровськводоканалу. З цього питання і почалося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Керівники навчань – міський голова Руслан Трибушкін та начальник ДПРЗ Віталій Кінц. Склад учасників, комісія з питань ТЕБ та НС, представники комунальних підприємств та установ міста, працівники ДПРЗ-9, сектор взаємодії з силовими структурами та цивільного захисту, співробітники районного управління поліції. Розглянувши детально усі етапи проведення тренувань, зону відповідальності кожної структури та необхідну звітну документацію, перейшли до питання щодо епідемічної ситуації у місті. Так, зараз є незначне зростання кількості хворих на коронавірус. За минулий тиждень додалося 13 нових випадків. У ковідному відділенні перебуває 31 хвора особа, що у 2,5 рази перевищує показники в порівнянні з минулим тижнем. Згідно проведеного аналізу, з'ясовано, що в більшості хворіють люди, які повернулися з відпусток та не зробили щеплень. І на даний час захворюваність на пневмонію залишається невисока – в середньому 17 осіб за тиждень. Уряд вже планує перехід до жовтої зони. Покровськ у разі необхідності готовий зібратися на екстрене засідання задля введення посилених карантинних заходів. Наостанок члени комісії погодили списання протирадіаційного укриття номер 186-79, яке було на балансі Донбаського центру механізації «Укрзалізниці», але за висновками експертизи вже не придатне для подальшого використання за призначенням.